реванш там, де не вийшло. Росія може розпочати новий наступ до річниці повномасштабного вторгнення. Про це 1 лютого в ефірі французького телеканалу сказав міністр оборони України Олексій Резніков. На його думку, російські війська можуть спробувати наступати на двох напрямках – Донбас і Південь. Міністр також зазначив, що Росія мобілізувала 500 000 осіб, хоча офіційно було заявлено про 300 тисяч. Майже через рік повномасштабної війни Україна не може втратити ініціативу на фронті, переконаний Резніков. Але вона реально оцінює ворога. А як оцінюють ворога дніпряни та чи вірять у можливий наступ? Зараз запитаємо. Я думаю, що у них не хватить сили на це все, тому що наша нація дуже сильна, і я думаю, що це просто неможливо. По крайній мірі, в це вірю я, і це вірять наші люди. А от це, що зараз ходять такі чутки, це лише балачки, думаєте, там, залякування? Що вони хочуть? Ну, я вважаю, що це інформаційний просто, це бульба, яка спеціально створюється для того, щоб людей залякати. Такої ситуації, як рік тому, 24-го? Ні. Не буде. Ні. Ви позитивно налаштовані? Ну, я, видимо, більше знаю. Як це працює? Людей просто залякують, ну, запугивають. Вони почнуть як-то панікувати, страдати, робити ошибки. Ну, цього вже не пройде. Ми вже к тому підготовлені, ну, тим більше. Скоро ж весна. Побіда. Шансів немає такого. Можливо. Можливо, а як думаєте, з якою силою вони підуть? Чи повториться ситуація, як рік тому? Навряд чи. В це я не вірю. Я вірю, що ми готові. А які от у них шанси, оцінюючи оцей весь рік їхніх намагань? Ну, не знаю. Як на мене, я оптимістична, що шансів. Може, спроби будуть, але ж ми вже готові, і ніхто не панікує, і ЗСУ готові. Я думаю, локально тільки Луганська, Донецька область. Тобто щось намагатися будуть, да, так? Так, да, так, да, звісно. Да, а як оцінюєте їх шанси взагалі? От? Трудно сказати, мабуть. Ну, будуть тяжкі бої. Як-то так. Можуть чуть-чуть пройти, а потім наші здвинуть. Але повністю ні, не забудуть? Ні, ні. Я вважаю, що в цьому житті можливо все, але я сподіваюся, що ні. Ну, в будь-якому разі ми вистоїмо, тому що ми вже довели це. Я гадаю, що так. А як вважаєте, такі взагалі шанси у ворога? Як вони планують відібрати все ж таки деякі області? Ні, у них шансів немає. Немає жодного шансу. Я з Луганської області, Донецької. Як-то ні, чесно говоря. Поначалу прочитаєш, там як-то було раніше, а тепер не знаю. Должна оружие дати. Може, Західну Україну будуть бомбити всі путі. Заходу допомоги, щоб до нас нічого не заходило. Угу. А як взагалі, от страшно чи вже спокійніше? Уже не страшно. Уже не так, так? Так, ми вже привикли до всього.